Представники Азова проводять акцію протесту біля одного з відділень Сбербанку у Києві. Більше почуємо від нашої колеги Дарини Бойко. Отже, Дарина, чекаємо від тебе подробиць. Так звані репортовані, які зараз мають якісь питання до голів машин. Іване, знаходимося на вулиці Володимирській, справді біля банку, де вже розпочалася акція представників Азову. Я зараз попрошу оператора показати, власне, що тут відбувається. Учасники акції принесли бетонні блоки під приміщення банку, принесли цемент, заливають його водою, ну, фактично, називається великим будівництвом, замуровують. Ось тут ми бачимо фронтальна сторона банку, близько вулиці. У самого банку опущені рулети, тобто повністю всі ходи були закриті, якраз перед початком акції закриті рулети. Тут ми бачили присутніх також народних депутатів деяких, ну і, власне, самі учасники акції з прапорами. Чуєте, скандують вони. Говорять про те, що борються із впливом Росії у банківській справі України. Це вже не перша така акція учасників, обіцяють продовжувати їх надалі. Не бачимо тут поки що представників правоохоронних органів. Поблизу учасники акції оточили вхід до банку і виступають по черзі, говорять про те, що будуть боротися із російськими банками в Україні. Ну і тим часом учасники продовжують викладати бетонні блоки навпроти входу і зацементовувати фактично його. Коли-небудь вір документу, який підписала Росія? Ніколи. Ще ні майзвіканці. Отже, Дарина Бойко з Києва, Володимирська вулиця. Бачили, як представники Азову замуровували входи до Сбербанку.